Франція допомогла уже 15-му медичному закладу Дніпропетровщини. Цього разу на суму близько 10 тисяч доларів. Для лікарні швидкої допомоги придбали дефібрилятор, операційний стіл, екран для зчитування знімків, 9 функціональних ліжок і найголовніший апарат штучного дихання. Він коштує більше мільйона гривень, хоча клінічне об'єднання вже має 12 приладів легеневої вентиляції. Лише 3 з них є надсучасними та можуть врятувати життя хворим із важким ускладненням після грипу, запаленням легенів. Тому четвертий щойно прибулий апарат не стоятиме осторонь в умовах поточної епідемії. Так само, як і функціональні ліжка, їх поділять між відділеннями інтенсивної терапії, травматології та хірургії. В больницу скорой помощи поступают жители города Днепропетровска и двух районов Днепропетровской области, больные, находящиеся в критических состояниях, либо в тяжелых состояниях. Это больные хирургического профиля, больные с острыми желудочно-кишечными кровотечениями, больные гинекологического профиля, аллергологического, больные с инфарктами и инсультами. Сегодня мы второй раз доставляем благотворительную помощь в станцию скорой помощи. На сегодняшний день мы эту больницу практически, скажем, процентов на 60, наверное, закрываем ее потребности по именно переоснащению палат специализированными кроватями. Еще у нас есть планы в покрытии именно специализированного оборудования. Это лампы, вот, которые хирургические, которые необходимы.